Жовтих водах вперше за останні 30 років капітально відремонтують навчально-виховний комплекс номер 6. Під час реконструкції школу осучаснять та утеплять, завдяки чому енергоефективність закладу підвищиться майже наполовину. Сучасне здання построєно одне з самих останніх построєк, більше 500 дітей там вчаться. Єдине в мікрорайоні, в новому, там проживає десь 15 тисяч жителів міста в цьому мікрорайоні. І в общем-то, в этом году, вот в начале июля, начаты работы по термомодернизации. То есть полностью утепление, замена кровли, замена окон. То есть, ну, очень серьезный, большой объем работы, огромнейший. Для города это имеет большое значение не только в плане для экономии вообще средств, для утепления, экономии энергоносителей для отопления школы, но и вообще социальное большое значение, потому что действительно впервые за историю города школа будет иметь вид современной европейской школы. Навчальний заклад у Жовтих Водах побудували ще у 1989 році. І за весь час жодного разу капітально не ремонтували. Роботи по оновленню школи підрядники розпочали наприкінці червня. Наразі у будівлі реконструюють і утеплюють дах, замінюють вікна та облаштовують прилеглу територію. Школа стане тепла, це стане дітям намного уютніше, комфортніше. Ну і я думаю, потягнуться сюди ще діти. На даний час в школі вчиться десь около 560 чоловік. Вот. У нас учебно-воспитательный комплекс. Во второй половине дня в школе работает центр внеклассной работы. Это кружки. Очень много кружков разных направлений, поэтому у детей есть возможность проводить в школе целый день. Дети с утра до вечера в школе. И хотелось бы, чтобы в этой школе было тепло. Уже один блок поменены окна полностью. Вот. Сейчас ведутся отделочные работы изнутри, после того, как демонтировали окна и поставили новые. Ведется работа по строительству крыши сейчас. Місцеві мешканці сподіваються, що після реконструкції закладу навчання у школі для дітлахів перетвориться у справжнє задоволення. На відкриття оновленого комплексу з нетерпінням чекають і батьки школярів. Тепер, я думаю, набагато комфортніше буде, тому що це і утеплені стіни, це і нові вікна, це і енергозберігання. Ну, я думаю, що діти з більшою, ну, ще з більшим задоволенням, мабуть, будуть відвідувати школу і, ну, маю сподівання, що і навчальні якісь досягнення теж будуть вищі. Крім того, в планах посадовців побудувати нову електричну котельню, яка забезпечить теплом не лише навчально-виховний комплекс, але й сусідній з ним дитячий садочок. Кошти на реконструкцію навчального закладу виділили з обласного бюджету. Завершити ремонтні роботи планується до кінця поточного року. Об'єктив, 27 канал. Поліцейські заарештували молодиків, які напали на голову Чернівецького обласного господарського суду та пограбували його. Усього нападників було четверо, троє із яких виявились колишніми бійцями батальйону «Донбас». Молодики з листопада минулого року спостерігали за діями представника Феміди, вивчали маршрути пересування, звички та графік роботи посадовця. 10 липня цього року, близько 6 години ранку, четверо чоловіків у камуфляжних костюмах та балаклавах чекали, поки хтось відчинить двері будинку голови Чернівецького обласного господарського суду. Коли господарка вирішила вийти вранці на вулицю, на порозі її чекав неприємний сюрприз. Дружина, вийшовши на подвір'я, отримала удар електрошокером, в результаті чого була повалена на землю, зв'язана, після чого четверо невідомих осіб в камуфляжній формі, в балаклавах, проникли до їхнього житлового приміщення, де скрутили і зв'язали скотчем чоловіка, після чого, погрожуючи застосуванням ножа і вогнепальної зброї, змусили власника помешкання віддати кошти, які на той момент знаходилися у нього вдома. Це перший подібний зухвалий розбійний напад у Чернівцях. А відтак хлопці готувались до нього ретельно. З листопада минулого року вони розпочали стеження за будинком та його господарем. За допомогою квадрокоптера проводили фото та відеофіксацію прилеглої території. Голову Чернівецького обласного господарського суду об'єктом нападу обрали не випадково. Як вибрати? Давайте перевіримо електронні декларації. І по електронних деклараціях вибрали іменно голову господарського суду.
Нападники віком від 25 до 30 років раніше не були судимі. Усі мають вищу освіту, сім'ї. Троє із них виявились колишніми бійцями батальйону «Донбас». Заробити грошей. От, даний громадянин запропонував мені заробити близько 1000, приблизно близько 1000 доларів. Вони розповіли, що приблизно 2 роки закінчивши службу за контрактом в одному з добровольчих батальйонів, вони звільнилися і всі вернулися по домам. І в певний час не могли знайти собі роботу, як заробляти кошти. І от всі зібралися, спільники, і подумали, що потрібно десь взяти гроші. Хтось зі злочинців після пограбування судді встиг навіть покласти гроші на депозит. Проте ненадовго. Таке збагачення для молодиків обернулось ув'язненням. Зараз їм загрожує позбавлення волі терміном від 7 до 15 років. Дар'я Товпіч, Руслан Коков, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». На Гончарівському полігоні поблизу Чернігова за участю секретаря Ради національної безпеки і оборони України Олександра Турчинова відбулося випробування нових зразків озброєння та військової техніки, що розробили вітчизняні підприємства. Так було представлено кулемети і снайперські гвинтівки, гранатомети та міномети, сучасні протитанкові ракетні комплекси. Особлива увага була прикута до термобаричних боєприпасів, які на сьогоднішній день фактично відсутні на фронті та можуть застосовуватися спецпідрозділами Збройних сил України. Безпосередньо за моїм фахом в рамках демонстраційного показу було проведено підрив бойової частини до вогнемета та підрив термобаричної гранати. Дані боєприпаси призначені для ураження живої сили противника, яка знаходиться в закритій споруді або військовій техніці. І цілями, по яким застосовувалися дані боєприпаси, були 2 окремі закриті споруди. В результаті підриву дані споруди були знищені. Представлені зразки озброєння є ефективними для ведення бою в міських та польових умовах. Перспективним для ведення бою організатори визначили 60-міліметровий міномет, що може застосовуватися в АТО і здатний точно вражати цілі. А головне, він не підпадає під заборону Мінських угод. Взагалі, з 60-міліметрового міномету, то аналогів такого міномету в межах країн СНД нема. Це перший зразок, який розробила наша промисловість українська і який може застосовувати міни всіх зразків калібру 60 мм. Також було продемонстровано безпілотний авіаційний комплекс «Горлиця» та модернізований безпілотний бойовий транспортний засіб «Фантом-2», оснащений потужною ракетною зброєю. Тож незабаром, повідомляють військові, після проведення державних випробувань та погодження документації, нові зразки озброєння та військової техніки надійдуть до українського війська. Одесса продолжает активно развивать парусный спорт. Неумолимо завоевывает статус столицы яхтинга. В среду порядка 200 яхтсменов готовили гоночные лодки к выходу на первую гонку чемпионата. Однако погода внесла свои коррективы. Из-за отсутствия ветра старт начался позже. Это не проблема, это в принципе обычная процедура. То есть если ветра нет, то его мало, то гонка откладывается, пока не подует ветер. Сейчас подняли флаг АП на берегу. Это говорит о том, что старты отложены. И все мы ждем, когда... Чуть пойдет ветер, и тогда будет уже. Будем выходить в море и гоняться. На эту регату собрались лучшие яхтсмены Украины, которые уже неоднократно защищали честь страны на международных состязаниях. Это чемпионат Украины. Понятное дело, что все собрались, в общем-то, все сильнейшие, которые могли, кто ходит на крейсерских яхтах. Все-таки парусный спорт разнообразный. Есть много спортсменов очень сильных, которые участвуют в олимпийских классах, на других спортботах гоняются. Здесь же все-таки в первую очередь крейсеристы собрались, хотя в экипажах у них есть титулованные спортсмены. В регате принимают участие яхты, которые отличаются друг от друга техническими характеристиками. Однако система ОРС, которую используют в этом чемпионате, позволяет подсчитать очки по единому критерию. При этом, говорят организаторы, наиглавнейший критерий гонки – честная борьба. Подсчет очков происходит по приходу, но тут, поскольку лодки разные, участвует система обмера вот этой ОРС, поэтому чемпионат в ОРС происходит. И потом результат, время гонки, скажем так, он пересчитывается на определенный коэффициент для каждой лодки. И уже по этому исправленному времени определяется
остается победитель. То есть яхта может быть очень быстрой, финишировать первого задолго до всех остальных, но потом ее пересчитывают и занимают призовые места совсем другие яхты. В этой системе ОРС, которая вот сейчас только-только к нам приходит, да, она наиболее полно отвечает, она учитывает максимальное количество факторов, как погодных, так и технических характеристик лодок, для того, чтобы соревнования были максимально интересны. А когда, ну, скажем так, шансы равны и зависят от тебя, а не от того, ну, на какой ты лодке сидишь, да, то гоняться, конечно же, намного интереснее. В регате соревнуются спортсмены, которые связали свою судьбу с морем в раннем детстве и не изменяют свои страсти по сей день. Занимаюсь я спортом уже 10 лет, начала я с 10 лет. Вот, это уже как бы пол моей жизни. Очень мне нравится свежий воздух, сильный ветер, море, солнце, все, что нужно для здоровья, и адреналин. Анастасия, как и многие нынешние яхтсмены, под парус привели родители. Теперь она с командой участников международной гонки. Это не зависит, мужской спорт или женский спорт, он общий. Тут все равны, для всех одинаковые условия. Ну, вот так просто получилось, случайно, скажем. Зашли в эту школу и начала заниматься. Очень понравилось, втянулась. Я 10-кратная чемпионка Украины, призерка чемпионата Европы. Выступала на международных соревнованиях, выступала 2 раза в Италии, 2 раза в Польше, в Германии. Кандидат в мастера спорта. Яхтингом я занимаюсь с детства, с 14 лет. Как всегда, как обычно в те годы привел... Просто тренер пришел в школу, забрал детей, и вот с того все началось. Там нашла мужа, муж, который капитан нашей яхты, он увлекается тоже. Ну и все, и это стал семейным экипажем, плюс 2 наших лучших друга детства, тоже яхтсмены. Поэтому у нас очень дружный экипаж с 30-летним яхтенным стажем. Занятие яхтингом – это не только адреналин состязаний, это еще и фейерверк впечатлений. В яхтинге мне нравится абсолютно все. Почему? Потому что он разносторонний. Особенно если мы говорим именно про крейсерские яхты. То есть у нас большая крейсерская яхта, которая позволяет не только участвовать в регатах, но также делать большие переходы. То есть мы ходим по разным морям, в том числе там за рубежом. То есть, соответственно, мы и путешествуем, и гоняемся, мы совмещаем все. И это на самом деле просто очень здорово. Каждая команда готова выложиться за победу по полной. Конкуренты все сильные, приехали с других городов, с Николаева, с Киева. В нашем дивизионе гоняется 12 лодок, поэтому борьба за первое место будет жестокая. Соревнования, ну, хотелось бы, если честно, конечно, больше ветра. Вот с ветром нам немножко, честно говоря, прогноз на эти дни не сильно благоприятный. Особенно, ну вот, скажем так, со своей колокольни у нас большая тяжелая лодка. Нам чем больше ветра, тем, конечно, лучше. По оценке экспертов, открытие всеукраинской регаты среди крейсера гоночных лодок показало высокий уровень отечественного яхтинга. Это, пожалуй, один из самых значимых чемпионатов нашей страны в парусном спорте, в крейсерско-гоночном яхтинге. Это действительно чемпионат Украины. И значимость этого мероприятия сложно переоценить, потому что здесь вот что может быть больше в стране, чем чемпионат страны. У нас предстоит 5 гоночных дней. Первый гоночный день будет короткая дистанция. Это где-то 8-10 миль между буями, ну, общая протяженность. И таких коротких гонок предстоит где-то за все время 7 гонок. И четверг по плану длинные гонки. Это для маленьких яхт, спортботов. Это дистанция где-то 30 морских миль. Для больших яхт это 50 морских миль. Все гонки будут проходить в Одесском заливе. Использование новой для Украины системы оценивания яхтсмена во время гонки, отметили организаторы, применяется во всем мире. Этот чемпионат подводит итог фактически годичной работе команды Sail Racers. Это система международного уровня, система, которая разработана в Одессе и применяется для такого чемпионата, для такого уровня чемпионата страны впервые, но тем не менее она уже была обкатана на ряде международных соревнований, и это достаточно прогрессивная система автоматизированного, нельзя сказать судейства, а менеджмента парусных соревнований. В Одессе соревнования по этой системе проходят не впервые, то есть в этом году уже было, по-моему, 3 соревнования здесь, но такого уровня регата с такими требованиями, то есть это официальный чемпионат Украины, на котором присваиваются спортивные звания, то есть она проходит впервые в Одессе.
За эти дни, пояснили капитаны, каждая команда будет набирать баллы по результатам гонок. И та команда, которая наберет большее количество очков за все время чемпионата, станет победителем. То есть мы видим, что яхты разной конструкции, у них немного различаются корпуса, различаются паруса, площади парусов. И поэтому для того, чтобы они могли участвовать в одних соревнованиях и справедливо подводить итоги соревнований, справедливо определять результат, то есть нужна система, которая определенным образом корректирует времена. То есть и фактически вот система РС это на сегодняшний день в мире является лидирующей по гандикапу. Яхты все поделили на 4 группы. Есть две группы, это спортботы, небольшие яхты, и две группы бигборты. Потому что все-таки даже в рамках этой системы обмера ОРС, которая есть, все равно их невозможно сравнить, они не могут в одной группе гоняться. Поэтому будет 4 зачетные группы. Итоги соревнования подведут в воскресенье 30 июля. Пані Софія називає себе вченим грибником, бо збирає гриби вже понад 20 років. Та попри стаж, завжди перевіряє їх як особисто, так і в лабораторії. А я дуже добре розбираюся в грибах. Я маю книжку, я орієнтуюся в грибах. А ці гриби я перевіряла. Сьогодні в мене вони не перевірені, але я їх перевіряла. Вони самі кращі гриби на базарі. В мене в лабораторії брали аналіз. Довіряй та перевіряй. Рівненські покупці до стихійного ринку ставляться з обережністю, бо ж якщо і купують ці дари лісу, то у надійних продавців. От мої подружки, я у них покупаю. Я їм вірю і я сама знаю все. А чому не довіряєте? Не знаю, що це за гриби, да й не хочу. Не отруювалася, але я їм тільки ті гриби, які збираю або сама, або мої батьки. На базарі не купую. Ні. А чому? Не хочу. Біль у животі, нудота та блювота – перші ознаки харчового отруєння грибами. Аби не робити висновки на основі свого гіркого досвіду, варто правильно оброблювати гриби перед вживанням, кажуть медики. Бо ж і їстівні гриби можуть принести сюрприз. В основному отруюється це умовно їстивними грибами, якщо неправильно дотриматися технології приготовлення грибів термічної обробки. Та отруйними грибами, якщо людина взяла отруйні гриби в кошик, звичайно, буде клініка отруєння грибами. Саме найважче отруєння грибами – то є отруєння блідою поганкою. Хвороба протікає вкрай важко і смертність дуже висока. Попри не сезон, випадки отруєння трапляються, запевняють у санепідемстанції. Так, вже в цьому році на Рівненщині ми зафіксували, до нас надійшло 3 повідомлення про отруєння грибами. 2 повідомлення – це в нас було у квітні місяці. І вже у липні місяці в нас надійшло отруєння грибами, яке закінчилося смертельним випадком. Якщо ж після недавнього вживання грибів ви відчули симптоми отруєння, тоді медики радять негайно телефонувати до швидкої, промивати шлунки п'яченою водою і вживати сорбент. Іванна Власюк, Роман Мельничук. Новини Рівного. Сотню інформаційних табличок з QR-кодами виготовили для пам'яток архітектури Тернопільщини. Завдяки спеціальному додатку, який легко встановлюється на смартфон, можна прочитати історичну довідку про цю будівлю. Людина, яка приходить, вона бачить, куди вона прийшла, і оцей великий QR-код, в ньому вже занесена інформація. Це не потрібно інтернету. Бажано просто мати сучасний телефон, включити програму для сканування QR-кодів, считати, і у вас тут же появляється на телефоні інформація про об'єкт, де ви знаходитесь. Також під час заходу учасникам презентували модель Кременецького замку. Її виготовили з пластику за допомогою спеціального обладнання – 3D-принтеру. Студенти фізико-математичного факультету Тернопільського педагогічного університету. Головна зараз ідея цього гуртка – зробити так, щоб відновити зробити таку в 3D-форматі реконструкцію всіх замків Тернопіля. Засідання Ради туристичних міст та регіонів відбулося під егідою Міністерства економічного розвитку та торгівлі України. Ми отримали перший бюджет цьому році на промоцію. Насправді для такої держави, як Україна, це невелика сума, це 30 мільйонів гривень, це практично 1 мільйон євро. Якщо зробити порівняння з Грузією, вони на слідуючий рік закладають 50 мільйонів тільки на промоцію. Майже 1,5 мільйона виділені на розвиток туризму і на створення різноманітних програм і проєктів. І правильно підмітив Михайло Іванович, що була така думка, коли що туризм – це є
структура бізнесова і має займатися бізнес. Але на сьогоднішній день це, в принципі, неправильно, тому що бізнес мав би займатися туризмом, але промоцією, інформаційним забезпеченням якраз має займатися держава. Учасники заходу – представники туризму різних регіонів України. Основна мета – обговорити проблеми, перейняти досвід один одного та налагодити між собою зв'язки. Сьогодні ми в сьомий раз збираємо Раду регіонів. Цей формат, який ми створили минулого року, допомагає всім регіонам та містам України розуміти краще один одного та переймати досвід кожного українського регіону. Тарас Ковальчук, учасник заходу, розповів, це його друга рада туристичних міст та регіонів. Попередня відбулася в Одесі. Звідти привіз нові ідеї для проєктів. Ми хочемо робити обмін фестивалями, щоб проводити фестиваль Одеси у Тернополі та фестиваль Тернополя в Одесі. Антон Тараненко каже, приїхав у Тернопіль вчора ввечері. Його вразили краса міста та карти інформаційного центру, за допомогою яких легко можна орієнтуватися. А якщо говорити про досвід, мені дуже сподобались карти і от можливість використовувати ці карти як такі під, як, не знаю, посібники, да, посібники, як такі штуки, на яких там роздають у рестораціях, ви можете там зручно на них поїсти, зробити якийсь свій маршрут та потім ще розгорнути на іншу сторону та подивитися якісь топ-10 місць, які треба відвідати. Тернопілля займає більше третини всіх українських замків. Загалом в Україні їх сотня. З них 34 на Тернопільщині. Щоб відновити, зберегти споруди та привабити туристів, у них почали проводити свято замків. З кожним роком їх більше є. Зараз є 13 таких фестивалів, кажуть чиновники. На екскурсію до підземелля міська влада разом із архітекторами, краєзнавцями та археологами відновить легендарні підвали ратуші, де згодом відчинить двері величезний музей. Про те, які саме експонати там виставлятимуть, можновладці та громадські організації поки не домовились. Це унікальні наші підвали, вони чи не єдині, які збереглися автентичні. Тут багато є легенд про ці підвали, про те, що тут є підземні ходи, про те, що ми достовірно знаємо, що тут перебували опришки. Ну і хочеться, щоб це було цікаво, щоб це було змістовно і щоб воно відображало дух нашого міста. Головний архітектор проекту каже, спроба вдихнути нове життя у старе приміщення уже була, проте не вдала. Відтак тепер завдання ускладнюється ще більше, адже потрібно не лише провести реконструкцію, а й виправити помилки попередників. Буде модернізація зроблена в частині вентиляції, в частині освітлення, в частині водопостачання і випуску каналізації. Ось такі, значить, на перший погляд, вроді невеликі роботи, але це є дуже кардинальне відновлення тої автентичності, яка, власне, створилася при будівництві строю ратуші і при. За умов своєчасного фінансування проект можна втілити у життя за півроку. Проте є одне але. Перед початком ремонтних робіт місцеві археологи проведуть у підземеллі розкопки. Приміщення, побудоване одразу після Першої світової війни, інтригує істориків уже давно. Відтак, що саме приховують ці стіни, можна тільки здогадуватися. По ходу буде десь видозмінюватись проект, так? Тому що ми ще не знаємо, що ми можемо тут відкопати. Що ми знайдемо. І друга частина – це, власне, саме наповнення музею. Ініціатори проекту запрошують усіх бажаючих ділитися своїми ідеями стосовно створення нового музею. Загалом точну дату його відкриття поки чиновники не оголошують. Лілія Звончук, Андрій Гаргара, телеканал 402.